І до головних подій. Цими вихідними на Кіровоградщині через пожежі загинули дві людини. Про це день за днем повідомила речниця управління ДСНС в області Оксана Мачак. В суботу сталася пожежа в приватному будинку в Кропивницькому. Під час гасіння вогню рятувальники виявили тіло жінки 1929 року народження. В неділю під час пожежі в Олександрії в оселі знайшли тіло чоловіка. Йому було 66 років. В обох випадках зайнялися речі домашнього вжитку. Причини загоряння та загибелі людей наразі встановлюють.